фіналі і Іван Пацан, ось Іван ззаду. Мене, Мойсей Укрзалізниця. І сьогодні ми ще одну вилазку знімаємо. Сьогодні... На 100 підписників, так що погнали! Ми вже тут готуємося. Ось. Я там буду стояти, будеш вам до дерева на мене впадати. Ти смішно говориш. Ось штатив поставили. Чекаємо. Чого лише отут? Я отут буду стояти, відхай зараз. А штатив? Я в місці буду знімати звідси Рахів Маріуполь. Микола. Все класно. Так що чекаємо поїзд, ворог та ці. Мусель, ти прям в центрі стоїш, мені по кадру. Стань трохи. Місце, вони там постоять, а я хотів спробувати нове місце. Ходіть разом, пройдемося. Так біжимо, ну, подивимося, яке гарне місце буде. Того будемо знімати ворог та Кременчук. Чекаю, що не став туди. О! Паніка, тут кулюки. Тут можна зупинитись. Поїде гарно. А Микола на такій висоті стоять. І ми знімаємо завершаючий наш поїзд Рахів-Одеса, так що чекаємо його. До нього ще 20 хвилин. Я в місці, бо нам не сподобалося місце, а он і Микола, і Мойсей йдуть, добираються до мене. О, вона вже їде, так що дивіться. Thank you.
кулінарному моменті закінчуємо. З вами був Іван Пацан. Всім пока, до зустрічі. Це було відео на 100 підписників. Так що всім пока!